салат белый на весь. Наш регіон завжди користується попитом. Туристи вже є, приїжджають не тільки туристи, приїжджають ще й люди, яким необхідно лікуватись, лікувати астму, різні шкірні хвороби, проблеми з хребтом, з суставами. Більше стало на порядок, тому що Крим закрили. Єдине, що можна підлічитися від псоріазу і всього остального тут. У мене ось теж я болів псоріазом, і от раді цієї солоної води сюди і приїхав. Купаємося навіть і в дощ, і в холод. Це вам замінник моря? Так. Да. На море вже в нашому віці їздить не дуже, а сюди хорошо. А так, що як тут селені озера, як на мертвому морі тут віддихаєш. У даних уже мертвого моря лежиш, дітей можеш приводити, хто не вмів плавати, може навчитися дуже швидко.